Слава Україні! Все чесніші отче, любі сестри та браття, дорогі ветерани, ветерани усіх воїн. Чому ж досі бояться одні, інші шанують величний образ і великого українського героя, українського генерала? Що ж передав нам генерал, який взірець українця, націоналіста, подарований нам? Чому так полярно вороги бояться, а українці шанують? Дуже цікавий чоловік. Успішний практично у всьому. Рекордсмен у спорті, неймовірний гравець на фортепіані, консерваторія, Львівська політехніка, містобудівний факультет, успішний підприємець. Людина могла себе зреалізувати в будь-чому. Міг бути заможним, успішним, але який був якісний і твердий командир. Який успішний був вояка. 50-й рік. Яка вже війна? Вже давно совєтська власть, а вони далі стоять на своєму. Цей образ успішного у всьому дає нам дороговказ. Українці мають бути фізично здорові, інтелектуально підготовані і мілітарно вишколені, щоб знати, як боронити свій край. Саме це має бути основою сьогоднішньої політики всієї нації. Ми маємо бути здорові, сильні. Наші діти і ми маємо ходити в спортзали. Ми маємо ходити в бібліотеки, і ми маємо точно знати, як правильно стріляти і куди. Пам'ятаєте гасло убивців, які не питалися, скільки ворога, а питалися, де ворог? Сьогодні часом в суспільстві можна почути, ми втомилися від війни. Втома, скільки ж можна? Сьогодні Львівщина прощається ще з одним героєм, яке сьогодні ховають. Ще нашого вояка, наступника Романа Шухевича, який загинув на Московсько-українському фронті. Я думаю, хто втомився, нехай згадає наших попередників. Вони не втомилися. Не можна втомитися любити свою маму. Не можна втомитися любити свою землю. Цього не можна втомитися. Значить, ми тоді їх не любимо, чи як? Тому хто коло вас приходить і хто змучився, то нехай згадає Романа Шухевича, що він мав казати. Нещодавно мав зустріч з ветераном УПА Мирославом Симчичем, який зі своїми побратимами до 500 НКВДистів ліквідував. Перед світлому розумі 96 років він чітко говорить: Руслане, ти знаєш, мені так здається, що боротися за Україну нам було легше, ніж сьогоднішньому поколінню відстоювати українську незалежність. Коло нас зараз стоять оці гарні, красиві хлопці в караулі. Наші львівські крутянці – це ті, які будуть завтра стояти на захисті нашої держави. Дуже не хочеться нам передавати наш досвід, досвід війни їм. Але вони мають його знати. Тому завдання сьогоднішньої влади – максимально сприяти сьогоднішній українській молодіжі, яка має себе гартувати, яка має себе чітко інтелектуально налаштовувати і бути готовий мілітарно відстоювати. Отже, шановне українське товариство, не можна опускати руки. Твердо стояти, як Роман Шухевич, і твердо, прямо стояти. Незалежно, які є зовнішні чинники. Саме цей дороговказ він нам дав. Не боятися зовнішнього. Страшно, впирайся в свою землю. Твердості на своєму, іди вперед. Тоді буде українська перемога. Дякую вам. Шана великому генералу.
Слава Україні! Героям слава!